що в психіатрії немає нормального лікаря. Можливо, тому після інституту я зайнялася нею. Я часто впадала в тривалі депресії через абсурдні питання буття. В психіатрії називається це екзистенцією. Я ніколи не була впевненою в собі людиною. Знала, що у кожного конфлікту є дві правди, але ніколи не знала, за яку з них мені треба ставати. В психіатрії називають це гамлетівським комплексом. В обласному психдиспансері, де панувала звичайна убогість, перенаселеність, мені сказали, що є гостра потреба в молодому, енергійному спеціалісті на зразок мене, але не тут, а в філії 40 святих мучеників, названої на ім'я колишнього монастиря в горах, де перебували з десяток цікавих, але нескладних випадків. Лікарського ризику немає, сказали мені. Але лікаря теж. Всього 37 кілометрів звідси. Кілометрів виявилось не 37, а 73. Ми довго добирались по розбитій, давно забутій гірській дорозі. Нарешті, в самому кінці довгої, зловіщої ущелини під скелями, я побачила руїни старого монастиря. І в мене відразу з'явилось відчуття, що я перебуваю в самому серці цих гір. Ау! Мовчазні риби. Добрий вечір. Люди! Добрий вечір. Леви! Добрий вечір. Чого ви зустрічалися? Корів! Я новий лікар. А ми випадково з вами не знайомі? Звідки? З митниці на мосту Дунаю. Ви мені нагадуєте одну колегу. Черницю. Може, й черницю, якщо покаялася. Про себе я точно знаю. Нема мені прощення. 113 500 гріхів на мені. І це тільки до сьогоднішнього дня. Ой, я була одна, самотня таможниця на кордоні любові. Всіх чоловіків розтаможувала, бо самі вуха загрузла в гріху. Ти теж між іншим. Ліки регулярно приймаєте? Які ліки? Я ж не в лікарні. А де ж ви, по-вашому? Де? В монастирі. Спокутую зараз свої гріхи. Хочу стати матір'ю Терезою. І тобі раджу. Будемо дві матері Терези. О, почекай.
Вдягни і покайся. Визнаний гріх – це півгріха. Запам'ятайте. А я новий лікар. Мої співчуття. Ніна Зарічна. Дуже приємно. Ой, як бреше. Ніяка вона не Ніна. Актриса. 3 рази грала чай. Ніколи ніде не грала. Моє амплуа чех. Люди. Лев. Орли. Корів. Одним словом, зоопарк. Ніна, я коли увійшла, я привіталася. А я вас не чула, лікарю. Я кричала. А я глуха, лікарю. Що? Глуха! Абсолютно глуха! Займалася Ви не чуєте? ніяк. Читаю по губах. Нікому не рухатись! Я хочу! А ще одна божевільна. Заходь давай. Один невірний крок, і я всіх посаджу. Це лікар. Все одно. Перед судом всі рівні. А що з нею трапилось? А вона думає, що маленька. Ну, дуже маленька. І тому боїться, щоб її не затоптали. Одного разу я в траві загубилась. Носить ліхтар, щоб її здалеку всі бачили. Зараз відчуваю себе не більше 100 грамів. О Боже! Яка чехівська безнадійність! Монахарі, монахарі! Швидко давайте гроші, швидко, швидко. У мене нічого нема. Бог свідок. Ага! А у мене теж немає, тільки черпок у мене залишився. Немає, де не підеш до в'язниці! П'ятниця! І я там вже була. І між іншим, кралечки, там нічим не гірше, ніж тут. А чим страждаєте? Це не вона, це ми страждаємо! Вона краде і все потім пропиває. Так, я краду. Але я краду не спеціально. Лікарю, монастики вони. Вони мене сюди купили. Ви знаєте, лікарю начебто вилікувати. Але я все рівно, я краду. Я краду і все більше, і все більше. І от сьогодні знову. Звідки це в тебе? Це не я. Там хлопці взяла. Це вони завжди їх там ховають. Ну хіба ж я вигнала? Коли лікарю, серце який. Я знову йому краду. Це хто? Це мій охоронець. Геть безнадійний. Тихо! Новини! Новини починаються! Немає звуку. Та немає. Немає звуку. Так, звук дійсно не працює. Що ні? Доброго вечора, пані та панове! Я чайка! Сьогодні тривали запеклі бої. Миротворчі війська намагалися перекинути конвой з гуманітарною допомогою через кордон, але він був затриманий противником. Представник миротворчих військ заявив, що передача гуманітарної допомоги розпочнеться сьогодні вночі з повітря. А це що з нею сталося? А це шизофренічка.
яке сьогодні число? Добре. Подивимося історію хвороб. А скільки тут чоловіків? Нема. Тут немає чоловіків. Дмитро Федисов отримав військову освіту в Академії Генштабу. Доброволець на війні, де після важкого поранення голови впав в шизофренічну депресію. Останній раз питаю, є ще чоловіки? Ні, немає. Лікарю, дійсно, це жахливо. Виявляється, серед нас є чоловік. Я не можу спати в одній кімнаті з чоловіком. Я ж черниця. Я подбаю про це. Новини! Новини починаються! Доброго вечора, пані та панове! Я Чайка! Сьогодні тривали запеклі бої. Миротворчі війська намагалися перекинути конвой з гуманітарною допомогою через кордон, але він був затриманий противником. Представник миротворчих військ заявив, що передача гуманітарної допомоги розпочнеться сьогодні вночі через повітря. Брешеш. Ти уже третій місяць говориш одне і те ж. Новини такі, що говорять, те і передають. А я тобі не вірю. Ну не може такого бути, щоб у новинах говорив «Я Чайка». Я Чайка. Від себе додаю, бо я Чайка. А все інше вірно. Все інше може і вірно, але третій місяць одне і те ж. Слухай, я вчора не говорила, що розпочнеться передача гуманітарної допомоги літаком. Не говорила. Не говорила. Не говорила. Не говорила. Говорила. Ні, ці гори білі. Йом-йом. Алло, пане головний лікар? Ліків немає. Ні білизни, ні одягу. Що? Дарування військового гарнізону, так. Консерви з помідор залишились. Але вони з вичерпаним терміном придатності. З вичерпаним терміном. Що? З'їсти їх, поки не пропало? Але нових ліків немає. Алло! Алло!
знаю, хто був правий, хто винен цій війні. Але якщо хтось і отримав користь від неї, то це були ми. Дайте мені один пакет! Маленька ти ще, не можу. Падеш ти сюди всередину. Як ми тебе шукати будемо? Тримай печиво! Тільки одне! Вистачить! Маленька ще! Хоч одну шоколадку дайте! Яке шоколад? Шоколадка важить 200 грамів, а тобі й так ледве 100. Ха-ха! Та їй! Значить так, якщо вона помре від переїдання, ти будеш відповідати. А перед судом ми всі рівні. А тоді тобі не можна! Дай шоколадку, дай шоколадку! Ще чого я у в'язниці не збираюся! А, тут ще й морозиво є, нам на зубі. Не можна розмішати зубі. Смирно! Вільно! Смирно! Рядовий! Чаю! Рядовий чайка! Полковник! Я полковник! А я, пане полковник, теж в армії була. І між іншим у мене чин сержанта. Правда, трошки в відставці. Молодець, сержант! А скажи, а любиш цю справу? А, так точно, пане полковнику. А ти, боєць, чому під ліжком? Може, я дуже маленька? Раз ти в уніформі, значить уже не такий маленький солдат. Рядовий дрібна, пане полковник! Сержант! Що за беза? Все почистити і порозкладати! Порозкладати! Підставити! Я не чую! Слухаю. Полковник Фетисов! Честь маю, пане лікарю! Рядовий чайка! Чаю! Рядовий чайка! Чаю, лікарю! Слухай, пане полковнику! Рівняйсь! Струнко! Кроком! Руш! Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Ану, не треба. Слухай, тобі не здається, що він якийсь ненормальний! Так, він дійсно якийсь ненормальний, ще й дуже небезпечний. А? Небезпечний, кажу він. Шикуйсь! Починається вечірня перевірка! Так, сюди. Почати. Пане полковнику, з вас тут! Бачу, що тут! Сержант! Почни перевірку! Слухаю! Сержант Батахарів! Тут? Рядовий чайка! Рядовий чайка! Рядовий охоронець представити! Де дрібна? Дрібна! Чому не в строю? А просто не будь наступати на мене, пане полковник! Солдат, стрій! Не можу, я боюсь! Солдат, відповідальність я беру на себе, якщо на тебе хтось наступить. Будь ласка, мене, пане Швидко встати! Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Рівняйсь! Струнко! Так, бійці! Армія існує з часів появи людства. А стрій існує з часів появи армії.
маленькі армії перемагали завдяки здоровому, сильному строю. Кроком раз, раз, два, раз, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Але стрій існує і всередині кожного з нас. І коли стрій руйнується, людина перестає бути людиною. Стрій, який всередині кожного з нас зміцнює кожну державу, кожне суспільство, кожного індивідуума. Тому що дух однієї армії – саме внутрішній стрій кожного солдата. Ясно? Так точно! Я не чую! Так точно, пане полковнику! Рівняйсь струнко! Наліво! Направо! Здравствуйте, бійці! Здравия бажаємо, пане полковнику! Я не чую! Здравия бажаємо, пане полковнику! Направо! Роко! Руш! Раз! Раз, два, раз, Ситуація з Фетисовим, в принципі, для мене досить знайома. Важка форма шизофренії в пацієнта прийняла параноїдальну форму, що в психіатрії називається дефазування. Але через декілька днів інші хворі почали перетворюватись, ніби заразившись від нього. Колишні, брудні, грубі стали чистими і охайними. Їхні рухи енергійними, а фрази точними і короткими. Безперечно, Фетисов під впливом своєї хвороби придбав волю підпорядковувати собі, що змушує всіх інших неусвідомлено, беззаперечно приймати його духовну місію. І їм це явно сподобалось. Добрий день, лікарю. Доброго дня. Я думаю, іти з монастиря. І куди ти це збираєшся йти? В армію. Буду стріляти на полі бою. Буду перев'язувати поранених і допомагати їм, чим зможу. Але у нас немає поранених. Буду. Мені потрібна довідка, що я здорова. Навіщо таку довідку? Полковник хоче. Ну, раз полковник хоче. Тримай довідку. А підпис? І печатка. Так це виходить, що я здорова. Ну, звичайно. Тоді чому головний лікар казав, нібито я божевільна? Кожен лікар може помилитися. Тоді давайте мені ще один прийом. Я йому відправлю. Нехай знає, кого ображати. Лікарю! Я здорова! Рівняйсь! Струнко! Кроком! Руш! Раз, два, раз, два, раз,
одного соціально-психологічного експеримента, який розігрується в мене перед очима. А чи не встановлює суспільство свою гру? Гру з певними і чіткими правилами. Правилами, які тільки й божевільні не виконують. А мої хворі зараз живуть в такій грі, правила якої чітко ними дотримуються. Значить, виходить, вони вже й не божевільні, а навпаки, перебувають в квітучому здоров'ї. Я почала записувати всі свої спостереження. І у мене виникла ідея розробити подібну форму терапії і запатентувати її. Лікар! Рівняйсь! Струнко! Рівняння на лікаря! Лікарю, можемо починати! Бійці, товариші, друзі, після довгих роздумів я пропоную перше оголосити нашу військову одиницю бойовим підрозділом при миротворчих військах. Друге, встановити зв'язок з європейськими адміністративними структурами і при позитивному результаті підписати установчий документ. Які будуть пропозиції? Представити. Білі бюлетні за, чорні проти. Прошу починати. Рівняйсь, струнко! Таурне, кроком, руш! Рівняйсь, струнко, лікарю. Ви хоч і цивільне обличчя, але були з нами і в горі, і в радості. Тому від всього нашого батальйону прошу і вас, лікарю, проголосувати. Будь ласка. Рівняйсь, струнко. Урну, будь ласка. Слухаю! Замовсені. Бачу усі голоси за. Прошу оглянути двома свідками. Рядовий Дрібна. Я! Так точно! Рядовий Тереза. Я! Так точно! А може, чорні бюлетні не виднося в темряві? Ні, чорні бюлетні у мене в кишені. І так, прийшов час оголосити дві точки нашої програми. У результаті таємного голосування ми оголошуємо нашу бойову одиницю військовим підрозділом при миротворчих військах. Це наш установчий документ. А зараз залишилось найважче завдання – здійснити зв'язок з європейськими адміністративними структурами, які будуть пропозиції представити. А у військових фільмах використовують поштових голубів. Так, це дійсно так. Треба відправити тисячі послань листами. Відповідь ніяка. Природно отримати відповідь теж через птахів. Дякую, лікарю. З завтрашнього дня починаємо відправляти листи. Ура! Птахи перелітали величезними зграями по тисячолітньому Аристотелевому шляху. І вони ловили їх сітками. Потім прив'язували до їх лапок послання для Європейського парламенту в Страсбурзі. Це було довге очікування відповіді. Кожного дня
черговий, який спостерігав за небом, а решта хворих витріщалися на дерева й скелі в очікуванні птахів з відповідним посланням. Від напруженого погляду всіх них сльозилися очі. Дивіться! Дивіться, от зграя летить! Це небо почорніло від птахів! А чому ми дивимося на північ? Ми ж відправляли послання на північ. Правильно, дуже правильно! Всі дивитися на південь! Рівня, струнко, кругом! А з півдня нічого не видно. Тому що миротворчі війська можуть отримати послання з півдня, а відправити його з півночі, так, як їхні комунікаційні можливості не обмежені. Та що, може, із півночі прилетить відповідь, наша відповідь? Правильно! Ну яка божевільна птиця! Всім полетітиме з півдня! Всім дивитися на північ! Рівня, струнко, кругом! Дивіться! Дивіться! Підами зграє летять! Приземляються! Ловіть їх! Ловіть! Зловила! Це послання було прикріплене до лапки птиці! Його відправили ангели! Це орнітологічне кільце, таким вистежують міграцію птахів. Це ще програма! Перший, ясно. 1 січня вирушаємо кругом, руш, раз. Вони дійсно вирішили їхати. І з кожним днем це все ставало реальніше. Вони вивезли з сараю старого джипа, перефарбували його в білий колір, а на дверях і капоті намалювали синій значок миротворчих військ. Дисципліна з кожним днем ставала все суворішою. Рівняйся! Струнко! Так, діти, сьогодні 30 грудня. Опівночі вирушаємо. Треба ще раз згадати маршрут. Звідси Угорщина, Словаччина, Чехія, Німеччина. Молодці! Оголошую 10 хвилин перерви. Рівняйсь! Струнко! 10 хвилин пройшло. Направо! Струнко! Руш! Вони були готові. Вони не жартували, вони вірили в це. Звичайно, будь-який великий проект має своє слабке місце. І я могла подзвонити в обласний психдиспансер, головному лікарю і зупинити це все. Але тоді я б зруйнувала їхню гру. Гру, в якій вони жили як нормальні люди. І вони б знову перетворилися на ту людську мізерію, якою були раніше. А хто мені може гарантувати, чия гра справжня, а чия ні? Добрий вечір, лікарю. Хочу висловити вам свою подяку з вашої позиції, лікарю, невтручання. Як бачите, я цього не роблю. За що, лікарю, вам дякую. Можливо, лікарю, у вас є вибір, у нас його немає. Ми повинні виїхати. А якщо не встигнете? Я військовий, переді мною таке питання не стоїть. Але це ж чисто параноя! Усі великі починання – це чиста параноя. Великі починання рідко бувають успішними! Я даю собі звітність тому, що відбувається. Лікарі, вирушаємо опівночі, рівно о 00. За ким іти? Я завжди слідувала за нормальним.
І, чесно кажучи, не сказала, щоб дійшла. Бог знати до чого. Рівняйсь струнко до пункту призначення! Кроком руш! О, Боже, великий похід божевільний починається! Я? Що? В мене є довідка. Я? Здорово! Бійці! Ви не божевільні! Ви просто створені для іншого світу! А цей світ створений для однакових. Тому ми з вами повинні втікти. Але запам'ятайте, не як переможені, а як переможці. Ясно? І тоді, улюблених днів мої, у нас все обов'язково вийде. Ясно? Рівняйсь! Струнко! На місці! Кроком руш! Раз. Товариш полковник, дозвольте стати в стрій. Дозволяю! Рівняйсь! Струнко! Бійці! Перший! Нормальний! Приєднався до нас! І усі інші приєднаються! Їх будуть мільйони, мільярди! І всі вони увійдуть у наш світ! У наш стрій! А наш стрій увійде усіх них! І тоді весь світ, вся планета наповниться любов'ю, вірою і надією. Ясно? До пункту призначення! Кроком руш! Раз. Першого січня ми безперешкодно перейшли кордон. Згодом ми приєдналися до однієї французької автоколони і поїхали з ними на північ. І вже через 5 днів ми прибули до Страсбурга. До Європейського парламенту нас не пустили. Тому ми наше послання надіслали їм поштою. Тут люди надзвичайно акуратні, і вже через місяць ми отримали відповідь. Нам було сказано, що у них немає такого закону, який би схвалив самовільне приєднання військової частини до армії миротворчих військ. І з цієї причини вони нас не можуть взяти. Тому ми всі залишились поза законом, в самому серці Європи. Ми розташувалися перед кафедральним собором в Страсбурзі, де кожна людина, яка поза законом, може знайти собі притулок. Слава тобі, Господи! Встати! Всім здати! Рівняйсь! Струнко! Бійці! Ми відвоювали величезну перемогу. Проїхали тисячі кілометрів. І ось ми тут. Це один великий подвиг, який дасть нам нові сили для того, щоб ми рухалися вперед. Тому що найважливіше в цьому житті встати і рухатися вперед. Ми знайдемо той світ, для якого ми всі створені. Ясно? Ясно, я не чую! Ми знайдемо той прекрасний світ, дорогенькі ви мої. Навіть якщо він не існує на цій землі, ми продовжимо його шукати навіть після нашої смерті.
Який місяць? Який тепер рік? Число?